немає такої людини на світі, яка би не знала, хто такий Мікі Маус. Адже це мишеня з'являється не тільки в мультиплікаційних фільмах компанії Disney, а й є символом американської культури взагалом, на рівні з Суперменом та Кока-Колою. Сьогодні я, Лєра Сташко, розповім вам історію створення знаменитого героя Мікі Мауса. Все почалось дуже давно. Народився Мікі Маус у травні 1923 року, коли Уолт Дісней заснував анімаційну студію в Голлівуді. Історія створення цього персонажу збіглася з низкою нововведень в сфері кінематографу. Спочатку на телеекранах виблискував і приносив радість маленьким глядачам кролик Освальд, який зовні відрізнявся від Мікі Мауса лише наявністю довгих вух. Парадоксально, але творець Мікі Мауса Уолт Дісней не любив і боявся мишей. Спочатку героя дитячих мультиків назвали Мортімером, але дружина Діснея забракувала це ім'я, запропонувавши назвати героя більш звучним прізвиськом Мікі Маус. А ви знали, що хода, рухи Мікі Мауса запозичені у короля комедії Чарлі Чапліна. Цю ідею знову ж таки піддала Уолту Діснею його дружина Ліліан. Цікаво, що офіційним днем народження культового діснеївського героя вважається набагато пізніша дата – 18 листопада 1928 року. Тієї осені світу був показаний знаменитий мультфільм «Пароплав Віллі». Саме він приніс автору величезний успіх. А ви знаєте, що в мультфільмі «Пароплав Віллі» Мікі Маус був ще без своїх фірмових рукавичок? Мультиплікатори подарували їх персонажу трохи пізніше. В цьому мультфільмі ви не побачите добру і спокійну мишку. Тут він зухвалий і розбишак. За час свого існування хвостатий герой в червоних шортах примудрився перевтілюватися в різні образи, завести безліч відданих друзів і навіть поєднувати серця. Як саме? Дуже просто. Актор Уейн Ольван, який озвучував мишеня Мікі Маус, одружився на Русі Тейлор, яка озвучувала Міні Маус. Ось така незвичайна історія кохання. За час свого існування Мікі Маус став головним героєм більш ніж у 130 мультфільмах. Один з них навіть отримав відзнаку Оскар. На честь 100-річного ювілею Уолта Діснея у 2001 році була створена скульптура Мікі Мауса. Статуя мишеняти висотою в 61 сантиметр, виготовлена з чистого золота і важить 45 кілограмів. Це не тільки найдорожчий експонат компанії Дісней, а й найбільша золота скульптура у всьому світі. Мікі – наш президент. Ні, Маус не балотується у президенти Сполучених Штатів. Просто під час кожних виборів є такі люди, які голосують за Мікі Мауса. Вони вписують ім'я мишеняти і ставлять галочку навпроти. І таких кандидатів щоразу налічується близько 1%. Протягом багатьох років Мікі Маус тішить дітей і дорослих усього світу. Щоразу ми посміхаємося, коли бачимо образ мишеняти на будь-яких дрібницях, ручках, зошитах, м'ячах і, звичайно, на одязі. Дісней дарує нам чарівний і неймовірно добрий світ, в який хочеться зануритися з головою, навіть дорослому. Тому навіть сам Уолт Дісней вважав своїм найкращим другом Мікі Мауса. Зараз майже кожен житель нашої планети може впізнати Мікі за одним лише контуром вух, адже його силует з трьох кіл можна розгледіти у всіх відомих мультфільмах. Мікі Маус вже давно не іграшка чи мультигерой. Це справжня легенда, символ нашої епохи. Ну а з вами була я, Лєра Сташко. Па-па!